Всім привіт! Це Катя Баліцька та рубрика «Спорт». Сьогодні я познайомлю вас з дівчинкою, у якої медали більше, ніж у мене пальців на руках. Її звати Сніжана. І вона художня гімнастка. Знайомтеся, це Сніжана Одут. Їй 10 років. Вже 7 років займається художньою гімнастикою та має чимало важливих перемог. Захоплюється акторською справою. Знімається у фільмах та рекламах. Привіт, Сніжана. Привіт, Катя. Ось є художня гімнастика, а є спортивна. Яка в них різниця? В спортивній гімнастиці висять на кольцах, роблять прыжки. В художній гімнастиці роблять гімнастичні елементи, виступають під музику на соревнованнях з лентою, з м'ячом, з обручем. Як ти борешся з переживаннями? Як ти борешся зі своїм страхом перед змаганнями? Мені допомагають мої тренери, вони мене підбадрюють. И выходить на ковер не очень страшно. Тебе мама привела в гимнастику, чи ты сама захотела? Я была очень активна, и когда мы приехали в Киев, мама меня водила на бальные танцы, на хор и на гимнастику. И больше всего мне понравилось на гимнастике. Я знаю, що в тебе дуже багато медалей. Що треба зробити, щоб виграти змагання? Треба дуже багато трудитися і трудитися. І ще раз трудитися. Які в тебе ще є хобі, окрім гімнастики? Я займаюся актерським мистецтвом. Який твій улюблений елемент? Який твій улюблений елемент? Колесо. І я тобі зараз його покажу. Я дякую, Сніжані. Це було круто. А з вами була Катя Баліцька. Займайтеся спортом і нехай буде з вами сила!